Дерева-прапори з'явились у Полтаві. На підтримку єдності і цілісності України в місті розмалювали дерева в кольори українського стяга. Із бруківки, яку використовували під час штурму облдержадміністрації, створили карту України. А байкери підтримали акцію грандіозним і небаченим до цього в Полтаві мотопарадом із національною символікою. Штрих за штрихом і незабаром усі дерева навпроти Полтавської облдержадміністрації у барвах національної символіки. Ми хочемо показати, розфарбувавши дерева в кольори українського прапору, показати, що Україна повинна залишатися єдиною. Всі міста підтримують єдність України. Ми не хочемо розділяти Україну, приєднуватись до Росії чи до других держав. Рита Смілянець не закінчувала художньої школи, хоча малює залюбки. Сьогодні взяла в руки щіточку з особливим задоволенням. Мені просто хочеться, знаєте, щоб на Дерев'яні свята Полтава була прикрашена рідними кольорами. Мені дуже приємно бачити в місті людей зі стрічками або там прапори на вулицях, з балконів. Я хочу, щоб всі люди побачили місцеві і приїжджі на свята, що Полтава згуртована, що в Полтаві дух український і ніякий інший. Поруч волонтери викладають карту України, перед цим ретельно фарбуючи бруківку, яка ще донедавна була революційною зброєю у жовтий і синій кольори. Сьогодні на місці намету, який стояв за революційних часів, із бруківки, яку використовували наші революціонери, ми виклали карту України, єдиної України. Тут ми бачимо і Крим, і Луганськ, і Львів, і всі ті області, які ми звикли до бачити у межах єдиної України. Ми вболіваємо за те, щоб Україна наша дійсно була єдиною і цілою. Тому ми, зображаючи карту України, так, тут бруківкою, будемо обов'язково викладати її разом з Кримом, тому що ми розуміємо, що Крим, він наш. Підтримали акцію єдності і полтавські байкери. Понад 500 мотоциклів проїхали вулицями з українськими прапорами. Людмила Горбач, Тетяна Шачко, Олександр Бойко, телеканал «Інтер Полтава».